Бо армія боронить українську землю, мова боронить українське серце, церква боронить українську душу. І це є три складових елементи, яких ми нікому не повинні ніколи віддавати. І якщо зараз ставиться питання про те, чому ми саме зараз підійшли до цього процесу, хочу сказати, що це точно не так. Якщо ви пригадаєте події чотирьохрічної давнини, ключовим елементом моєї передвиборчої кампанії перед президентськими виборами і в моїх виступах одразу вже після президентських виборів, я сказав, що я ставлю перед собою завдання зробити все, щоб в Україні була помісна, автокефальна Українська Православна Церква. І хочу наголосити на тому, що я цим займався всі 4 роки. І хочу наголосити, що і парламент не вперше звернувся до його всесвятості патріарха Константинопольського Варфоломея. І хочу наголосити, що чим відрізняється поточна ситуація від попередніх, друзі мої, а ми на попередні звернення жодної відповіді не отримували. Ніколи. І я наголошую, не хотів би перебільшувати роль будь-кого. Бо як віруюча людина, без Божої допомоги тут точно не відбулося. За дуже короткий термін ієрархи двох православних церков зібрали всі без виключення підписи рішення патріарших рад щодо звернення до його всесвятості. Я склав листа щодо, і це відбулося після того, як ми провели дуже конструктивні і ретельні зустрічі з усіма предстоятелями всіх українських православних церков. Дуже окремо хочу наголосити, що після того, як я склав листа Константинопольському патріарху, я запросив до себе керівників всіх парламентських фракцій. Відповідаючи на запитання, а для чого це робиться, дуже просто. Бо ми маємо звертатися і від імені світської влади, від імені народу, бо президент обраний народом, і парламент обраний народом. І саме тому настільки важливо було, що було звернення президента, що було звернення парламенту, причому парламенту, який об'єднує абсолютну більшість всіх політичних сил. І від влади, і від опозиції. По факту лише одна політична сила виступила проти, виявившись такою собі п'ятою колоною.